Я просив запровадити превентивні санкції до початку війни. Ви побачите, вони не будуть наступати. Дайте повний пакет цих санкцій. Я попросив всіх лідерів. Відповідь ви знаєте. Слава Богу, зараз це є. І слава Богу, весь світ зараз бачить, що це діє. Я просив цю підтримку. Так само, як зараз я прошу закрити небо. І якщо немає у вас сил, міцності закрити небо, то дайте мені літаки. Чи це несправедливо, скажіть? І коли мені кажуть, що у нас є питання щодо літаків, ми сказали, ми знайшли, де ці літаки. Нові літаки, вони дуже дорогі, вони дорожче людського життя. Окей, ми знайшли літаки ще з Радянського Союзу часів. Можна такі нам літаки отримати? Можна нам отримати, щоб ми відповідали на своїй землі. Не на території Росії, не на території Білорусі, а суто на українській землі відповідали всім цим установкам, які по нас стріляють, танкам тощо.